Оперативну паузу, якої потребують росіяни, каже і українська розвідка. Та не лише втрати спонукали до неї, а й, звісно ж, ліквідація складів рашистів у тилу. У попередньому випуску я висловлював думку про те, чи недоречніше було б нашій артилерії не лише громити запаси боєкомплекту московитів, але й влучніше бити по самих гарматах. І за цю думку наразився на значну критику у коментарях. Тому трішки деталізую свою позицію. Погодьтеся, контрбатарейна робота не найсильніша, принаймні наразі, судячи зі статистики втрат окупантів, складова наших Збройних сил. Тому я радше закликаю звернути на неї увагу у сенсі покращення і виготовлення хоча б власних безпілотних апаратів. Це до обговорення того, що ми, Україна, не можемо і не маємо лише залежати від поставок Заходу. Ось, якщо коротко, що я мав на увазі. Адже нищити склади – це, звісно ж, виграшна тактика, і ніхто адекватний не буде цього заперечувати. І в довготривалій стратегії ліквідація артилерії противника якраз навпаки має стати нашою головною задачею. Та повернімося до складів і до того, як по ним успішно працюють, не побоюся цього слова, українські гаймарси. Згадаємо все, що відбувалося за останній тиждень. 1 липня ми розбили склади у Кадіївці та Ясинуватій. 2-го – ледь не 30-й підрив окупантів у Чорнобаївці, а також знищення складу під Попасною. 3 липня – надпотужний удар по Мелітопольській базі, в результаті нього начебто загинуло 200 та було поранено 300 окупантів. 4 липня – удари одразу по Сніжному та Донецьку. 5-го – знову горіло Донецьку, а також чергове у Кадіївці. І врешті, найбільш вражайне 6 липня – удари по базам складів окупантів у Макіївці, Донецьку, а також Херсоні. До речі, про останню диверсію тилу ворога у Херсоні. Там горіли склади в районі залізничного вокзалу. І за це окрема подяка нашим тамтешнім партизанам. Почуємо їхнє звернення. Херсонські партизани продовжують успішно передавати інформацію для ВСУ. Сьогодні, 6 июля, возле ЖД вокзала був уничтожен склад з боєприпасами рашистів. Хочемо передати нові цілі. Ніколаївське шосе, 5-й кілометр. В помещении компании Solar Lab находится более 200 орков. Лютеранская 1, бывшее здание СБУ, более 100 рашистов. Оба места сожжем или мы, или ЗСУ. Тож, чекаємо на подальші хороші новини із півдня, а допоки про Херсонщину говорити особливо й нічого, бо Генштаб новин з того напрямку не повідомляє.